Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про розмитнення авто на європейській реєстрації. В нашій студії адвокат Станіслав Ліфлянчик. Станіслав Ліфлянчик – адвокат. Закінчив Дніпропетровський університет економіки та права за спеціальністю правознавство. Займається захистом громадян та юридичних осіб в судах. Основні напрямки – корпоративне право, юридичний супровід підприємницької діяльності, майнові, сімейні, спадкові і інші спори, спори з податковою та інше. Одружений, має маленьку донечку. Хобі – колекціонує курильні трубки, любить читати. Станіславе, вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Тож, 15 квітня Верховна Рада в другому читанні ухвалила два законопроєкти щодо розмитнення автомобілів на європейській реєстрації. Сьогодні ви нам розкажете так загально, що треба знати про це і, в принципі, скільки, звісно, коштувати буде, які періоди і все інше. Тож, що там відбулося? Чому два законопроєкти? Було прийнято два законопроекти, тепер вже закони, які вносять зміни до податкового кодексу і митного кодексу, тому їх два. Дані закони встановлюють певний пільговий період для розмитнення транспортних засобів, які були ввезені на початку 2021 року і наприкінці 2020 року. Для них дається пільговий період 180 днів, це загальний порядок, і передбачає розмитнення транспортних засобів будь-якого віку, але обов'язково вони повинні бути рівнем не нижче Євро-2. Євро-2 – це, в принципі, майже всі автомобілі, це абсолютно всі автомобілі, які випускаються з 1995 року. Євро-2 був прийнятий в 95-му році, тому це транспортні засоби, які, 26 років їздять, їх завезли сюди, вони там розвалюються, там димлять і тому подібне. Однак, ми маємо картину, що такі транспортні засоби також завозять на територію України. Тобто не дуже екологічні закони, так би мовити, В принципі, так. 180 днів, лише 180 днів дається для того, щоб встигнути розмитнити за ось цими законами, так? Так. Дається 180 днів з моменту набрання чинності цих законів. Вони набирають чинності з наступного дня, так? З наступного дня після опублікування. Тобто 16 квітня... Якщо їх опублікували. Ну, їх же треба прийняти, потім підписати у президента, потім передати на публікацію, а лише після цього вони наберуть чинності. Тому що не підписаний закон президентом, він є нікчемним. Тож, коли він набере чинності, нам всім дається 180 днів, якщо ми маємо такі транспортні засоби, для того, щоб ми звернулись до відповідних податкових органів, до митних органів і до органів реєстрації транспортних засобів для подання відповідних документів. Крім подання документів, ми повинні сплатити певні платежі, певні збори, тому що це все одно хоч і пільгове, однак воно не безоплатне. Якщо дозволите, озвучу сухі цифри. Це ось цей саме добровільний внесок, так? Ви про нього кажете? Так, це акцизний збір по своїй суті, і він складається тепер з наступної формули. Це базова ставка плюс коефіцієнт двигуна. Базова ставка в нас на транспортні засоби до 9 років віком складає 0 євро. Тобто взагалі нічого не сплачується. Далі, 10 років – це 25 євро, 11 років – 50 євро, 12 років – 75 євро, 13 років – 100 євро, 14 років – 125 євро і машини 15 років – 150 євро. Тобто найдорожче буде розмитнювати транспортні засоби 150 євро – це стосовно ставки, стосовно коефіцієнта двигуна. Що це взагалі таке? Це об'єм двигуна, помножений на певну ставку. Тобто ставка для двигуна до 2000 кубічних сантиметрів – це 2-літровий двіжок, скажімо так. Якщо простою мовою. Це 0,25 євро.
3 тисячі кубів – це 0,2 євро, 4 тисячі кубів – 0,25 євро, 5 тисяч кубів – 0,35 і 5 тисяч один куб, ну там і далі – це 0,5 євро. Тобто ми помножаємо цю кількість кубів на зазначену цифру, отримуємо ще одну і додаємо до неї ще базову ставку, тобто там 150 євро. От ми розмитнили транспортний засіб 15 років, у якого об'єм двигуна 5001 куб і більше, тобто ми отримуємо найдорожчу вартість розмитнення транспортного засобу. Ну там 5000, якщо ми помножимо на 0,50, ну це десь там до 1000 євро в нас вийде дане розмитнення. Для ветеранів АТО, ветеранів на сьогоднішній бойових дій, цей пільговий період буде складати 270 днів, і для них встановлюється ще й пільгова ставка. Не там 25 євро, 50, 150 євро, для них становиться єдина ставка – це 8500 гривень. Вони сплачують, плюс об'єм двигуна. Тобто, ну, от така в нас виникла ситуація. Однак, я звертаю увагу, що даний закон, він є тимчасовим, як і минулий, і лише вводить певну амністію для тих, хто ввіз транспортні засоби і порушив вже період знаходження їх на території України, тобто митне законодавство, і їм, ну, ставиться таке можливість не сплачувати штрафні санкції, які на сьогоднішній день дуже чималі, а ось поставити свої транспортні засоби на українську реєстрацію. Тобто ви вважаєте, в принципі, цей закон гарним, так, на сьогоднішній день? В мене двояке відношення до даного закону. Поясню чому. Ну, по-перше, це добре, коли вноситься така ідея і реалізується ідея по, скажімо так, недорогому розмитненню транспортних засобів. І ми отримуємо на території України абсолютно нормальні там транспортні засоби, засоби, які придбані за кошти менші, ніж вони коштують наразі в Україні, ну, на державній реєстрації. Доступне автомобіль. Доступне авто, так. Да. Тобто людина, яка там має у собі там 5 тисяч доларів, 6 тисяч євро, пусть не доларів, ми ж в Європі, якщо придбаємо, вона може собі купити там не стару, там потаскану вже там Chevrolet Aveo і тому подібне. Вона може купити собі, ну, більш там добрий автомобіль, більш якісний, більш новий, чим, в принципі, і покращити і екологічну ситуацію на території України, і безпеку безпосередньо оточуючих, які також приймають участь в дорожньому русі, так? Ну, тобто, це гарно. Однак, це кожного року, кожного разу відбувається у вигляді якоїсь подачки. Тобто, треба створити якийсь там майдан, треба звернутися там суспільності, до державних органів, до Верховної Ради, щоб вони приймали такий закон. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що на сьогоднішній день існує дуже складна формула розрахунку, яким чином ми повинні розмитнювати іноземні авто. Створено це з єдиною ціллю, як для мене, це повне блокування імпорту транспортних засобів і створення якоїсь такої, ну, як на мене, то безглуздої ситуації на ринку транспортних засобів України, коли транспортні засоби, яким там 12, 15, 20 років, коштують кошти такі, як там автомобілі там 5, 6, 7 років. Це ненормально. Абсолютно. І ну, наші люди мають право, законне право, отримувати те ж саме, що й отримують всі нормальні люди в інших країнах. В цьому немає нічого такого. Ви формули маєте на увазі не ось цю формулу за цими законами новими, а існуючу формулу взагалі? Ну, вона підрозуміває під собою якусь таку гарну ідею, що можна буде розмитнення. Чим новіше авто і чим екологічніший двигун, тим дешевше розмитнення даного транспортного засобу. Однак ми знову тоді рухаємо цю ланку людини, яка, ну, споживача, яка має можливість купувати транспортний засіб. Так? Тобто людина, яка купує транспортний засіб за кордоном, це, ну, майже не завжди, майже завжди не та, що має можливість купувати транспортний засіб там новий або майже новий на території України. Звісно, тобто, простіше піти в автосалон і купити новий автомобіль. Якщо в мене є, якщо там, є можливість, так, є там 20 тисяч євро, там 25 тисяч євро, я не буду купувати там старого Лексуса якогось, я піду до салону, куплю нове авто, і мені не потрібні там биті авто з Штатів або якісь там невідомі авто, ну, з Європи. Ризиковане, звісно. Так, тобто це буде
ну, звісно, придбання там 6-8 тисяч доларів. Тобто людина, яка там їх збирала, заробила там кров'ю, потом і тому подібне. І такі норми, що передбачають от скидку для більш нових транспортних засобів, в принципі, не діють. Ну, тому що для людини, яка придбає транспортний засіб там за 6 тисяч в Європі, вона не може його тут поставити на реєстрацію і отримати конкурентну вартість і отримати нормальний автомобіль. Тобто вона придбає якийсь хлам. Тому ці норми призводять тільки для цього. І вони, в принципі, не застосовуються, тому що кожного року нас приймають отакі тимчасові норми, які змінюють порядок, вводять якісь амністії і тому подібне. Чому не можна прийняти один раз нормальний закон, який би передбачив ну, нормальну ціну, ну, от таку просту формулу, що ми сплачуємо якусь ставку, яка залежить від віку транспортного засобу та його екологічності, навіть пусть це буде не Євро-2, тому що ну, Євро-2, це, пробачте, це взагалі, ну, це ну, чересчур, як на мене. Ви маєте на увазі не екологічно? Не екологічно, так. Ну, повинно бути там, ну, хоча б Євро-3 вже, так? Євро-3 – це які автомобілі? Давайте зазначимо. Це вже там 2000-ні роки, початок 2000-х років. Ну, вони вже більш екологічні і вони більш вже сучасні. І, ну, і ми будемо розмитнювати дані транспортні засоби, такі, які ми бажаємо. І ринок український транспортних засобів також зміниться. І ну, ціни впадуть. І, в принципі, ми пересядемо на більш нормальні, комфортні, сучасні автомобілі, а не так, як зараз. Якщо порівнювати з минулим роком, у 2020-му також були схожі закони, які надавали льготний період для розмитнення? Ви знаєте, я не знаходжусь постійно в цій темі, ну, я не слідкую. Однак, наскільки я пам'ятаю, було прийнято також на початку року, 2020 року, закон, який ввів пільги для тих, хто ввіз транспортні засоби на територію України і порушив також вже митне законодавство. Тому ну, це відбувається постійно. Якісь там тимчасові періоди невеличкі виникають, коли там розмитнюють дійсно по реальної вартості, сплачують там штрафи, однак там знову ж таки починаються оскарження, там незаконні дії і тому подібне, тому що і порядку пересування транспортного засобу нерозмитного у нас в Україні також не прописано. В цьому напрямку також не працюють. Тобто працюють лише в тому напрямку, як з нас, споживачів, автомобілістів, збити більше коштів у бюджет країни. Ну, збивають їх, ми сплачуємо, однак його все одно чогось там не вистачає. Я розумію, коли це була ситуація пов'язана з нашим внутрішнім ринком транспортних засобів, коли в нас ще вони випускались. У нас були такі ну, шикарні транспортні засоби, Таврія, там, Део Ланос і тому подібне. Тобто тоді, коли вже там весь світ рухався на екологічних там, гібридах, ну, розвинув випуск транспортних засобів просто до нереальності. Чогось, да? Ми ще сиділи там в карбюраторному зазі, який там коштував нереальних коштів, і ми весь час підтримували цей ринок, щоб він якось жив на якийсь. От. Хоча було ще кого підтримувати. Так, да, а тепер немає ринок, нікого. Але ж... ну, автозаз абсолютно нормально і абсолютно ну, естественно, що він перестав існувати як завод, який випускає транспортні засоби, ну, тому що те, що вони випускали, це було б просто ну, треш. Да. Ось, тому я не розумію. Це не вкладається в мою логіку, це, мабуть, вкладається в логіку чиновника, в логіку людини, яка там бажає наповнити державний бюджет. Однак, знову ж таки, я більш ніж впевнений, що якщо провести об'єктивну аналітику, вона вкаже на те, що бюджет від таких складних формул і завищених митних зборів, ну, він взагалі не поповнюється більше. Він більше поповниться від цього. Можливо, ви дивились на законодавство, наприклад, от сусідня наша Польща, наприклад. Як там з автомобілями? Там з автомобілями можна взяти Польщу, можна взяти нашого ворожого там, да, того самого сусіда і тому подібне. Прикол полягає в чому? Вартість транспортного засобу, імпортного транспортного засобу, вона буде набагато нижча, ніж у нас. І це пов'язане не з митними правилами, це пов'язане з тим, що для них існує певний клімат, гарний клімат для відкриття свого випуску автомобілів на території безпосередньо цієї держави. Тобто там той же Volkswagen, там Peugeot, Toyota і тому подібне. Будують якісь заводи свої, так? Так, вони строять свій завод, привозять туди якісь там комплектуючі, ну пусть вони там не з А до Я складають. Але якась зборка там є. Зборка є. І тобто вони ввозять на територію там Польщі і іншої держави, вони ввозять вже комплектуючі, тобто деталі. Із цих деталей вони на заводі збирають транспорт
транспортний засіб. Якість його там контролюється і тому подібне. Однак вартість цього автомобіля буде набагато менша, ніж якщо його ввести з тої ж Японії чи Німеччини і розмитнювати по їх правилам і тому подібне. У нас в Україні, в принципі, не існує заводів, які, ну, транспортних засобів, автомобілів, які би ось ми купували за межами країни. Так? Ну, тому що в нас немає нормального інвестиційного клімату. У нас, якщо ми уявимо ось, ну, якогось там німецького виробника транспортних засобів, він вирішує чомусь побудувати завод на території України. Ну, ось прийшла йому думка така, а чому ні? Спочатку він проходить 7 кругів аду для того, щоб відвести земельну ділянку під будівництво заводу. Потім, коли починає підійматись такий перший поверх, до нього приходять всі. Прокуратура, пожежники, ГАСК, ну, безліч там органів, які починають їх там кошмарити, штрафувати, блокувати будівництво і тому подібне. Тобто всі ці питання закриваються або через суд, або сплатою штрафів і тому подібне. Тобто будівництво вже становиться таке, ну, якось, ну, не конкурентно спроможним, так? Добудував. Вже запускається будівництво, до нього приїжджає екологічна служба, та ж прокуратура, правоохоронні органи і тому подібне, починають там рисувати і малювати йому там якісь порушення екологічних правил і тому подібне. Справився з цією ситуацією, починає далі працювати, виробляти транспортні засоби, вже продавати, до них приходить хто? Правильно, податкова інспекція. І починаються перевірки, акти і тому подібне. І особа просто замість того, щоб виробляти транспортні засоби, продавати їх, там, створювати ринок автомобілів в Україні, він весь час буде витрачати кошти і займатися цими справами. Навіщо йому це потрібно? Тобто проблема в тому, що немає ось таких чітких, зрозумілих і регульованих правил гри, так? Да, немає, немає. І я ще не кажу про банки, які не дадуть кредит нормальний, ну, під нормальний якийсь відсоток для будівництва. І через це незрозуміле поведіння державних органів, які кидаються на підприємця як на ворога, а не як на свою бусинку, яка дає кошти і створює ринок в державі Хоча України. Хоча начебто логічно, логічно саме другий варіант. Логічно було б над ним труситись, його не чіпати. Там. Ну, звісно, там, під час здійснення підприємської діяльності будуть якісь порушення. Однак, якщо ви побачите порушення, що він там щось не сплатив або не подав, ну, потім і прийдете. А, ну, вони будуть приходити все одно. І жодна перевірка податкова не закінчується актом, що там все нормально. Обов'язково буде, що там до нарахування штрафні санкції і тому подібне. Я просто не розумію, я прекрасно розумію логіку автовиробників. Навіщо їм тут відкривати завод, коли його можна відкрити в Польщі, виробляти транспортні засоби, продавати більш в країні, де більш адекватне середовище для економічних процесів. Чи, на жаль, українці туди поїдуть і будуть працювати? І будуть там у них купувати транспортні засоби. На жаль, це наші реалії. Станіславе, я знаю, що в Україні є таке об'єднання водіїв на європейських реєстраціях, які, от, напевно, теж збираються, як ви казали, проводять мітинги і стимулюють, так би мовити, нашу так. Верховну Раду приймати ось такі, такого плану закону. Так. Але от чомусь саме вони, як я дивилася в Ютубі, викладають відео, вони не досить, так би мовити, згодні з цим законом, тобто бачать якісь такі нестиковки, мабуть, в законі, і вони хотіли б, щоб він більш льготніше був, чи що? Ну, треба розуміти і треба віддати, як должне їм, да, що ось такі закони там проталкуються і пишуться завдяки їм. Завдяки активістам, так? Завдяки активістам, так. Якщо вони написані не так, як вони хочуть, ну, все одно це результат, це добрий результат, це значить, що влада їх почула, і вопреки всьому, вони все ж таки якимось чином їх двигають. І певний, як це, певна динаміка є, ну, що держава там намагається прислуховуватись для них там і приймати такі закони. Однак я прекрасно розумію, їх позиція, їх логіка в тому, що розмитнення авто повинно бути ще дешевше і ще простіше. Тому що ми зараз кажемо про лише гроші, ну, там, цифри і тому подібне. А порядок?
а документи, які треба зібрати, а виписати порядок знаходження транспортного засобу на території України, а корупція на митниці, коли ми завозимо транспортні засоби. Ну, тобто, багато питань, які залишаються. Ну, їм взагалі якось, ну, людям, які їздять на транспортних засобах з іноземними номерами, євробляхери, да? А, ну, їх взагалі якось, ну, в більшості влаштовує ситуація, що не треба нічого розмітнувати. Ви пам'ятаєте, там, 3 роки назад, скільки їх було на території нашого міста, як багато їздило автомобілів там і Євро-2 навіть, просто там по довіреності їздив, він оформлений на якусь третю особу іноземця, у водія там в кращому випадку довіреність, ніякої страховки, нічого. Так, раз на кілька місяців водій виїжджав, так, і він, заїжджав. Там навіть не виїжджав, там документи просто оформлювали вже, там, тому що я ж кажу, що є корупція, і вона нікуди не ділась. І ось і люди їздили, і все їх влаштовувало. В принципі, якби, ну, це нормально. Тобто, я так розумію, що є бажання, щоб взагалі не було ніяких зборів, або щоб це було вигляді, ну там, ну я, допустим, хотів би, щоб це було так. Ти заїхав на транспортному засобі на митний кордон, подав документи, технічний паспорт, ту реєстрацію, подав документи, що підтверджує, що ти придбав цей автомобіль. Далі тобі видають рахунок на суму певну, без всяких формул, існує ставка. От автомобіль цієї марки, цього року, з цим двигуном, от така ставка. Я її сплатив, мені видали чек, видали там якусь довідку, або взагалі це здійснюється в електронному варіанті. Потім я з цими документами їду до свого міста, приїжджаю до, раніше вони там МРЕО називались, да, до місця реєстрації транспортного засобу, стою в чергу, отримую свій номерний знак, свій технічний паспорт, і на цьому моя реєстрація закінчилася. Ну, а на сьогоднішній день це в нас таке нагадує БТІ до 2013 року, коли, ну, щось незрозуміло відбувається, дуже важливо, але до, ну, довго і якось нелогічно. Тому я можу зрозуміти їхні гадування також. Які документи необхідно підготувати ось за цими законами, щоб розмитнити? Це повинні авто бути документи, знову ж таки, такі, як я вже і озвучив, документи, що підтверджують право власності того, хто продав, документи, які засвідчують право власності того, хто купив. Це, певно, там заповнюється митна декларація, митні документи, здаються на митницю, там вони отримують інший документ, запам'ятав, як я називаю, як він називається. Потім вони приїжджають на місце реєстрації. Далі вони тут проходять першу стадію, подають ці документи, проходить це розмитнення, за яке там сплачується щось там 7 чи 8 тисяч гривень. Просто незрозуміло за що. І це не входить у всі ставки і тому подібне. А потім ти ще йдеш і реєструєш транспортний засіб вже на території, ну, свого міста за своєю реєстрацією, де також там сплачуєш збори і тому подібне. Ну, тобто, вона складна ця процедура. Там все одно існують ці посередники, які, ну, беруть якісь кошти. Все одно присутній корупційний момент. І він також і пов'язаний з тим, що все знаходиться не в електронному форматі, а оце там бумажка на бумажку і тому подібне. Ну, тобто, маємо ситуацію. Ми маємо, і вона не вирішується вже багато років. І не вирішують її, не хочуть, по причині, я не знаю, якої. Станіславе, ми говоримо, що за цими законопроектами можна розмитнити автомобіль, який заїхав на територію України в період до 31 грудня 2020 року. Так. Як з тими автомобілями, які заїхали вже в 2021-му? Вони не підпадають під ці пільги, і на них будуть розповсюджуватися вже загальний порядок. Там складна формула, документи і тому подібне. І, ну, набагато, я думаю, що більше це цифра. Я думаю, що це і хвилює, в принципі, Автомайдан. Ну, також не треба забувати про те, що в нас є і підприємці. І що поганого в тому, що вони торгують транспортними засобами за кордоном? Ну, ось ці там, як це, бідки з Штатів, да? Тобто автомобілі, які продаються там на аукціоні, вони були пошкоджені в дорожньо-транспортній пригоді, і вони там коштують там $1000, там $2000, потім його привозять сюди, там знову ж таки розмитнюють, ремонтують, і в ітогі ми отримуємо автомобіль, який коштує там на 3, 4, 5, 6 тисяч доларів дешевше, ніж він коштує в Україні на українській реєстрації. Ну, людину, яка купує цей автомобіль, це влаштовує, ну, що вона відремонтована і тому подібне. Що в тому поганого, що є підприємці, які, ну, схопили хвилю, так?
І, допомагають, так би мовити, доступні авто отримати українцям. Там є дуже гарні сервіси, наприклад. Є деякі підприємці, які знайшли собі партнерів в Штатах, які перед тим, як автомобіль придбати на аукціоні, вони їдуть на площадку, перевіряють, дивляться, які там дійсно пошкодження є, там, тому що там на фотографіях не завжди вбачається те, що там є в дійсності. І потім ця інформація передається клієнту, він купує. А даний закон, він передбачає придбання автомобілів, до речі, один автомобіль на одну людину. І якщо ти різного там виду, там легковий автомобіль, вантажний, там пасажирський і тому подібне. Тобто це не під цей закон не підпадають підприємці. Чому? А чому ми підприємцям не дозволяємо робити це пільготним тарифом? Вони що, злочинці? Чи вони недостойні люди? Вони щось погане роблять? Тобто треба ухилятись від дій закону, так би мовити, тихенько працювати і нікому про це щоб не говорити. Щоб якось жити і знову ж таки працювати в НАЛ. В тіньовому ринку. Ось так з'являються, мабуть, тіньові ринки, бо їх, в принципі, штрафів для них немає, так, напевно. Штрафи передбачені загальні, тобто він працює, не сплачує податки. Спіймали за це, там перевірку провели, до нарахування штрафних санкцій і тому подібне. Там піди і спіймай приватну людину, громадянина України, за те, що він податки не сплатив. Це практично нереально. Перевіряти нікому. Тому тіньовий ринок. А якщо ми уявимо якусь там ситуацію, що підприємця все ж таки будуть поважати і до нього будуть відноситись, як я вже казав, до бусинки своєї, до того, до кормільця, до того, хто бюджет та й наповнює. Ви всі отримуєте заробітну плату в своїй Верховній Раді за рахунок підприємців. Ви повинні їх поважати, ви повинні враховувати їх інтереси. І якщо ви бажаєте, щоб вони вийшли з тіні і почали платити податки, ви повинні створити для них умови для нормальної роботи. Якісні умови. Якісні умови. Мріємо про це. Так. І віримо, що так і буде. Дякую вам, Станіславе, що прийшли і розказали нам про розмитнення авто на європейській реєстрації. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре.